Ну що ж, ремонтні роботи тривають, проте не на всій вулиці. Про цей під'їзд забули. Тут дітям ходити важко, мамам із візками ходити дуже складно, і старі люди навіть підвертають ноги. Як справа просуватиметься далі, будемо з вами зараз дізнаватись. Ще в травні на вулиці Підопригори розпочали ремонт доріг. Хоч і були труднощі, проте процес тривав. Три тижні тому роботу припинили. У маю місяці почався, і от вони робили вони хорошо спочатку. От до сих пір зробили і кажуть, ми уходимо. Вони десь із Івано-Франковська, от що, і вони уїхали. Не було матеріалів, не було роботи, не було того, і вони не захотіли. Причин не працювати у робітників багато. Немає де жити, недостатня зарплатня. Проте обурює жителів будинку той факт, що дорогу біля 7 під'їздів зробили, а ось щодо 8-го крайнього пасуть задніх. Я їм сказала, хлопці, все-таки там люди кругом ідуть. З під'їзду ми виходимо, ноги ламаємо. Прийдіть, зробіть у нас, а потім там робіть, як хочете. Розриті дороги докучають мешканцям і навіть створюють травматичні ситуації. Пані Єва днями, виходячи з під'їзду, підвернула ногу. Я так сухожилля розонаділа, що мене цілу ніч почим не спало. Наразі на цю ділянку завезли матеріал, проте працювати не почали. Вони почали возити, щебень розрівняли, бо у нас тут вода була. Щебень розрівняли, привезли оці блоки, оці. І все. Я підійшла, я була в місті, коли я вам дзвонила. Я підійшла по-людськи, їх спитала, хлопці, коли ви прийдете? Не знаємо. Все. І погані погодні умови іще більше не докучають мешканцям. То страшне діло. І головне, тепер вже вони хоч мало засипали нам. Хоч чуточку. А так тут було таке болото, що не можна було підійти туди. Все так, як у нас перший етаж, ми мусимо і постирати щось, вивішити кудись, нема де. А пройти тут не можна було. Ми мусили обходити в круговую, а так підходили до тих своїх вірьовок, аби ми щось повісили. Ремонт хоч і повільно, але триває. Мешканці сподіваються, що найближчим часом зможуть без перешкод пересуватися вулицею.